Шостий тур дитячо-юнацької футбольної ліги України серед юнаків 2004-2005 року народження відбувається тут, у Хмельницькому, на полі дитячо-юнацької спортивної школи номер 1. Зустрічається місцева команда та гості – львівське «Динамо». Відкрили рахунок на початку першого тайму гравці Хмельницької ДЮСШ-1. Цей гол ви зараз бачите. У другому таймі хмельничани забили ще одного. Львів'яни 4 рази були близькі до гола та перепускалися помилок, каже їхній тренер Павло Пронь. Бачили не фарт, який спіткає вже нас кілька матчів. Забили 4 гола з офсайду, не забили пенальті, ну це все ясно. Тим. Ну, дійсно, помилки, да, 2 гола, 2 наші помилки. Турнірне становище обох команд у групі до цієї зустрічі було приблизно однакове, посередині з 10 команд. Перемога була потрібна обом, каже капітан команди Хмельницької ДЮСШ-1 Єгор Юлтуховський. Ці три очки були нам дуже потрібні, і ми мали перемагати в цій грі. Гра була тяжка, суперники були також не з легких, але наша команда грала, як ми грали за усю команду, кожен не за себе, а за команду, і ми перемогли. Тренери львівського «Динамо» кажуть, їхнім підопічним у цій зустрічі не пощастило. До цієї гри ми були чуть-чуть нижче середини турнірної таблиці. Були завдання, звісно, вигравати, так як на кожну гру. Але зараз ми переживаємо якусь таку чорну полосу загалом в команді. Ну, тобто, що ми минулого сезону ми грали по старших, тобто ми грали по 2003-му. Можна сказати, що результати були навіть кращі по старших дітях, ніж зараз. Тобто це треба вибиратися з цієї кризи, будемо працювати. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини Поділля Центр.